Народжена жертовними ділами, у боротьбі історія нова. Лунають гучно, співані серцями, найважливіші нації слова. Щоб здобути волю, пройшли мільйон доріг, ми подолаєм так.
має бути. Наших героїв повік не забути, ні за що не віддамо своє. Тож меседж такий у нас є. Боріться і поборете! Де правда, скажіть, та правда є. Крізь чорні хмари сонце встає. Збудуємо країну, збудуємо, брате, де хочеться жити, а не виживати. Докажем, герої загибли не дарма. Одна Україна, іншої нема. Ми враз наведемо тут лад. Без старшого брата, без руських гармат приперлись сюди, ви на коля. Це наша країна, це наша земля. І ворогу я не віддам нічого. За що народу гори не є? Тож меседж такий у нас є. Боріться і поборете. Боріться і поборете. Боріться і поборете. Боріться і поборете. Слава Україні, героям слава. Вони не здолають її кати. Рідна Україна, наша держава. Вельми шановні пані та панове, вас вітає славна зала Львівської національної опери. Саме такими словами зазвичай розпочинаються усі найвизначніші події у цьому величному місті, але не сьогодні. Бо сьогодні головне слово, яке буде звучати поміж нас, це слово «дякую». Дякуємо вам, що ви сьогодні з нами. Емоція вдячності переповнює нас усіх, бо за останні роки українці, а разом із нами увесь світ, побачили такі приклади героїчних вчинків, такі історії особистісних рішень, що всі вони повинні стати сценаріями найкасовіших фільмів про супергероїв. І нині ми розповімо вам про декого з них. Це історії звичайних людей, які вразили нас і наших телеглядачів. Вразили, надихнули, спонукали до дії, викликали щире захоплення і щире бажання сказати «дякуємо». Це може бути історія про вас або про вас. І ви також сьогодні можете побачити себе на екрані, бо всі вони ці історії про український народ, про наших захисників, про людей слова, дії, звитяги і чину, про кожного із нас. Цей вечір сколихне хвилю нового єднання. Бо ж хто, як не ми з вами, українці, найкраще знаємо силу єдності, вагу підтримки, міцність братерства і, на жаль, біль утрат. Наш досвід покликаний виховати націю переможців, а наше майбутнє вимагає від нас із вами ще більше витримки і більше зусиль. Витримки і співчуття потребує щоденна праця нашого першого героя. Він проводжає на небеса воїнів, тих, хто віддав за нас найдорожче – власне життя. Він огортає любов'ю і підтримкою згорьовані родини тих, хто втратив найрідніших. Він шукає слова співчуття, з допомогою яких перетворює скорботу на смирення. Допомагає знайти сили жити далі. У знаковому для львів'ян місті, у гарнізонному храмі, ми майже щодоби проводжаємо наших захисників і просимо про упокій їхніх душ. І цей день ми також розпочинали там, разом, зі спільної молитви. Про сакральне місце і його відданих служителів, які проводжають і зустрічають. Дивімося разом. Гарнізонний храм – сакральне місце для львів'ян, пам'ятка, якій майже 4 століття.
Важко й повірити, що колись замість молитви тут звучала тиша. Бо церкву, яка за різних урядів була обителлю військових, радянська влада перетворила на склад. Коли ми відкрили храм, ми були з настоятелем якби і прибиральниками, і черговими храму, і священниками, очевидно, перш за все, і дяками. Я є настоятелем в лютому буде 4 роки. Отець Тарас Михальчук – один із тих, кого Бог наділив особливою місією і відповідальністю – бути духовним наставником для людей, які приходять до храму. Кожен зі своїм болем і зі своєю надією. Храм – це є місцем таким дуже символічним. Тут ми насправді можемо відчувати усі барви нашого життя. Розпочинаємо, як християни, свій шлях з храму під час хрестин. Наше життя завершується в храмі, коли ми відходимо у вічність. Тут він щодня молиться за наших військових, за мир і перемогу, і докладається до неї. Гарнізонний храм за 9 років боротьби став духовною і волонтерською опорою. Сьогодні ми, як церква, служимо і допомагаємо всіляко, підставляємо своє плече для допомоги нашому війську. За 1,5 року ми тільки 1200 аптечок передали на фронт, і там майже 100 генераторів. Та найважча місія служителів – скорботна і водночас почесна. Чи не щодня вони проводжають загиблих бійців в останню путь і допомагають рідним пережити втрату? Бог покликав нас, очевидно, десь не випадково, щоб саме військові капелани проводжали в останню путь захисників України, наших героїв. По-людськи це є важко, але з іншої сторони це справді дуже почесно. І що найважливіше, це бути підтримкою для родин полеглих воїнів і, очевидно, для їхніх діток. Були випадки, коли мені, як настоятелю, який очолює зазвичай похоронні богослужіння, просто було важко спромовити слово. Я бачив сльози діток, які настільки були промовисті, що ти ніяковів і ти не знав, що робити. Назбирав себе з останніх сил, промовляв до родини. Треба підбирати окремі слова, те сказати, щоб заспокоїти їхнє серце, наскільки це є можливо. І це дуже зворушливо, коли дві матері під час похорону, бо ми в той час хоронили двох воїнів, вони поглядами зустрілися, вийшли на середину храму і між домовинами одна одну обняли як рідні люди, як рідні сестри. І ти розумієш, як Бог додає сили тим людям. Сам храм, його велич, його архітектура, вона дуже часто заспокоює людей. Це теж важливо, що ми маємо можливість проводжати наших героїв власне з такого величного храму, гарнізонного храму. Прикладаючи руку до серця на колінах, ми віддаємо останню шану тим, хто віддав свою найбільшу жертву. Проводжаємо усім містом. До них лине наше найщиріше дякую, бо їм завдячуємо життям. Обличчя бійців уже небесного воїнства завмерли на світлинах у гарнізонному храмі. Але життя тут не завмирає. Під сонячними променями, що торкаються стін, надія народжується знову. В обітницях наречених перед Богом, в очах маленьких українців, уперше звернених до Спасителя, тут життя перемагає смерть. Живі серед мертвих, мертві серед живих. І ти робиш видих, я ж намагаюсь вдих. У засвіти знову йдуть юні і йдуть малі. Навчи мене, Боже,
жити на цій землі. Навчи мене, Боже, ходити по цій воді, коли неважливо, старі ми чи молоді, коли виживають частіше, аніж живуть. Навчи мене, Боже, бачити Твою суть. Навчи мене, Боже, літати мене, навчи, коли наші крила зрізають ще на плечі, коли наші мрії вкорочують до кісток. Навчи мене, Боже, завершити цей рядок. І як тепер, Боже, вдихнути Твої слова у цю людину, що зовні лише жива? У цю людину, що мертва уже давно, несе зі сходу і хліб Твій, і Твоє вино, несе на захід новини прифронтові. Живі тепер мертві, мертві тепер живі. Коли б'ють із фронту, а часом стріляють в тил. Скажи мені, Боже, як жити з останніх сил? Де гвалтували Херсон мій і мій Бахмут? Скажи мені, Боже, скажи, чи ти досі тут? Де залишали без рук мене і без ніг? Як жити далі мертвому між живих? І без любові запалити в собі любов. Навчи мене, Боже, навчи мене, Боже, знов. І без вогню запалити ще раз свічу. Навчи мене, Боже, і я когось теж навчу. Ми маємо бути гідними тих, хто показує нам приклад. Маємо виховувати дітей, розповідаючи їм історії звичайних людей, які кожного дня чинять як супергерої. Маємо робити усе, щоб майбутнє покоління українців відчували повагу, любов, шану і, головне, приналежність до нації, за яку нам, як сказав свого часу Валерій Залужний, уже ніколи не буде соромно. Я знаю точно, що кожен солдат, кожен офіцер, який захищає Україну, робить це заради нашого майбутнього, заради наших дітей. У нас із Віктором шестеро дітей, не спільних, окремо, п'ятеро хлопчиків і одна дівчинка, поки що. І, напевно, логічно, що наступну історію про нашого наступного героя розкажемо саме ми. Бо хіба не може вразити у саме серце історія про хлопця, який так співав, так колядував, що назбирав 3 мільйони гривень для Збройних сил України? І таких юних, а дуже часто... Самих малесеньких волонтерів у нас дуже багато. Вони співають, вони плетуть, вони готують, вони малюють. Всього навіть не перерахуєш. І роблять це настільки креативно і настільки невтомно, що збирають просто неймовірні суми на підтримку Збройних сил України. Подивіться. Юрко, Софія, Таня, Анна, Максим, Богдан і ще сотні інших. Це поки маленькі, але вже з великими серцями люди. Саме заради їхнього майбутнього воюють наші титани. А вони розповідають про війну танцем. Ми надихнулися тим, яка зараз ситуація відбувається в Україні, і вирішили передати це танцем. Вони малюють картини про рідний край. Це говерло, це флаг України, це річка, це водоспад. Продають квіти. Мене дуже зворушує те, як люди об'єднались. Співають про наболіле. А замість халабут на деревах будують блокпости. Україна. Понад усе. Скажіть, паляниця. Паляниця. Чи б хотіли в нас придбати лимонад? Звичайно, сонечко.
Ці школярі дарують тепло і турботу воїнам в інший спосіб – готують сухі борщі. Вони смачні, і ми туди вкладаємо любов. Вони можуть їх переносити в себе в рюкзаку, бо вони не якісні, але з одного пакету виходить 5 літрів з супу. Кожен із цих дітей завчасно подорослішав. Війна вкрала дитинство у маленьких українців. Свої щоденні ігри вони змінили на щоденну допомогу Збройним силам. І замість того, аби купувати нові іграшки для себе, вони їх продають і купують бронежилети для захисників. Щоб назбирати кошти, вигадують все нові способи. Невтомно своїм співом допомагає нашим захисникам Юрко Напора. Я чекав, ти на зйомний квартир, і дві душі пробиті сотнями дір. Так страшно, коли не знаєш, що завтра. Цей 9-річний хлопчик разом з татом дав концерти просто неба у майже всіх населених пунктах Львівщини. Ми десь приблизно 2 місяці не наважувалися виходити, так як ми скромнуваті, тому ми вирішили зі Львова поїхати в містечко Мостиська, Юрчик казав, і де нас ніхто не знає. Дружина сказала, назбирайте 2000 гривень, буде супер. Тому ми назбирали 23,5 тисячі, ми зрозуміли, що ми наробили трошки шороху. Понад 160 виступів, майже 400 годин співу, а це понад 15 діб безперервної роботи. Як результат? За рік і 2 місяці я назбирав 3 мільйони 500 тисяч. Купили 6 машин, дрони, біноклі, тепловізори, старлінки. Хлопчик з татом побачили, що спів – це не тільки кошти і потенційна техніка для захисників. Це ще й відчуття єдності серед українців. Відчув, коли в перший раз черга сформувалася до скриньки, щоб покидати, коли люди зі сльозами на очах обнімали Юрчика, коли в Яворів і Новояворівську військові плакали, слухаючи пісні Юрчика. Зупинятись Юрко не планує, співатиме доти, доки його допомога потрібна військовим. На запитання, чому, хлопчик відповідає. Я маю талант співати, мені Бог дав, а я його не використовую, то би було гріхом. Наші талановиті діти могли б ретельно готуватись до контрольних, думати про те, ким стати, насолоджуватись безтурботним дитинством і відвідувати улюблені гуртки. Втім, їхні мрії змінились 24 лютого, і тепер діти – це не надійні помічники країни. Отакі у нас сьогодні діти. Поаплодуйте їм, будь ласка, вони є у нашому залі. А ще ми хочемо привітати особливих гостей, які є сьогодні із нами. Вони вже далеко не діти, але ще зовсім-зовсім юні. І незважаючи на те, що в країні така складна ситуація, така небезпека, вони пов'язали своє життя із військом. Вони знають, що попереду важкі бої, їх чекає передова, але їхній вибір – захищати Україну зі зброєю в руках. Студенти Львівського ліцею імені Героїв Крут і Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного у нашому залі. Дякуємо вам, хлопці і дівчата, що ви сьогодні із нами і за ваш надважливий вибір в житті. Маємо із кого брати приклад. І маємо сьогодні можливість долучитися до корисної справи. Ви побачите у цій залі скриньку, і кожна із ваших пожертв буде наближати нас до нашої спільної перемоги. Ми запрошуємо вас долучитися до нашої збірки для волонтерського фонду «Ейпріл», який займається виготовленням бойових дронів, таких необхідних нашим бійцям на передовій. У вправних руках українських воїнів вони здатні змінити хід війни. FPV-дрони – легкі, ефективні, швидкі, малозатратні та дуже затребувані на усіх напрямках фронту. Зібрати такий дрон можна за декілька годин. Разом із вибухівкою він летить на 7 та більше кілометрів, стримує наступ ворога, нищить навіть броньовану техніку та особовий склад. Армії щодня потрібні FPV-дрони. Більше дронів, менше окупантів на нашій землі. Зібрані нами кошти спрямуємо на їхнє виробництво у Львові. Благодійний фонд «Ейпріл» не лише виробляє, а й навчає складати цю бойову техніку. Допоможемо їм, підсилимо армію.
впевнені, що нам із вами вдасться зробити корисну справу, як і вдається нашому наступному герою. Ми познайомилися із паном Володимиром рік тому. Він прийшов на радіо перше і приніс 500 гривень. Каже, це з моєї пенсії, я знаю, що ви збираєте військовим, я точно знаю, що ці кошти підуть туди, куди потрібно. Минув місяць, і пан Володимир прийшов знову, потім знову, ще і так до сьогодні. У всіх волонтерських ініціативах нашого першого західного неодмінно є частка Володимира Благути. Він уособлює для нас... Він уособлює для нас весь український народ, маленьких трудолюбивих бджілок, які об'єднуються в один великий бойовий рій. Дякуємо усім вам, тим, хто невтомно волонтерить. Хто такі волонтери, українці дізналися ще за часів Майдану 2013-го. Цей рух зародився під час Революції Гідності і з того часу здіймався хвилями, щоразу вищими і міцнішими, такими, що греблю рвуть. А з 24 лютого 2022 року волонтерами в Україні стали мільйони людей. Кожен із них – маленький камінець у великому та міцному фундаменті, на якому тримається військо. Якби дозволяло здоров'я, пішов би у військо і пан Володимир Благута. Йому 70. Батько мій прийшов цілий з Карпати, воював. Про усю жорстокість війни пан Володимир знає з дитинства, тому що місяця він чекає 19-го числа, аби наступного ранку сісти у трамвай, приїхати у центр міста, виділити із пенсії 500 гривень на Збройні Сили. Кошти вже впродовж року передає ведучим сонце-шоу на радіо перше. Жінка слухала радіо західний перший. І ми дізналися, що збирають на армію. Постановили собі допомагати армії. Слава Богу, слава Україні! Героям слава! Героям слава, пане Володимире! Раді вас знову бачити. Ви сьогодні до нас прийшли не з пустими руками. Ні. Ми знаємо, що ви знову принесли кошти, які ми відправимо на підтримку армії. Так. Це наші постійні слухачі, які не просто приходять до цієї студії, а підтримують рідне військо. Ми це закликаємо в ефірі завжди робити. Після цього ми самі натхненні, і наші слухачі, я впевнена, також. Дуже важлива довіра. Вважаю, що от саме радіо перше – це ті, хто передадуть кошти в потрібні руки. Тому дуже дякуємо за цю довіру. Та цей внесок треба всім давати. Щоб для перемоги нашої. Я перший раз прийшов, вони казали, що може не треба, може то. Я кажу, якби не треба було, я би і не міг, то я би не давав. А так є можливість кожен місяць. Так буде продовжувати. Поки жити буду до перемоги. Засмучує найбільше, молоді люди гинуть. А то саме гірше. Їм жити, а жити. 500 гривень від Володимира Благути рятують життя хлопцям, бо кожен його внесок – це частка вартості автомобіля або тепловізора. Хоча для пана Володимира це добряча частка, його щомісячного доходу він не зупиниться, доки не почує про довгожданну перемогу. Як і мільйони українських волонтерів. Знов тобі, для тебе знову кладу любов свою в рядки, лелію мрію білоброву
ночі та поли гірки. Я знов тобі, я знов для тебе, і хай простить мене земля. Мені краси її не треба, коли тебе на ній нема. І хоч задума болим крає моє на то, загублене крило. Я знов тобі, я знов для тебе, і хай простить мене земля. Мені краси її не треба, та ні нема. Дякуємо, дорогі друзі. Дякуємо за все, що ви робите для наближення нашої перемоги. Дякуємо. У тій особливій людині, яку обирає наше серце, справді цілий Всесвіт. І сонце, і небо, і море, і вітер. І втратити цей сенс життя – це такий біль, який важко собі уявити. І коли ми говоримо про наших загиблих героїв, ми обов'язково маємо говорити і про їхніх дружин. Бо вони теж героїні, бо попри такий великий біль, вони знаходять собі сили не тільки жити і плекати дітей, але й допомагати українському війську. Лікарні і швидкі, майданчики і спортивні зали, бібліотеки, інвентар для занять чи іграшки для найменших. Усе це вони купують за кошти, які держава скерувала їм як допомогу після смерті чоловіків. Але серед усього цього є особливі придбання. Те, що найбільш потрібне їх побратимам. Автівки, дрони, тепловізори, батареї чи рації. Наша наступна героїня теж так вчинила. І тепер українські воїни виборюють перемогу і за допомогою дронів, які для них придбала Надія Деркач. В пам'ять про свого чоловіка і задля мети, за яку він
віддав своє життя. Це Надія Деркач. Вона з валізою, бо до Львова приїхала в гості з волинського міста Камінь-Каширський. Приїхала побачитись з синами, невістками та внуками, яких у неї аж четверо. Раніше компанію у таких поїздках жінці складав чоловік, але вже більше року вона їздить до рідних сама. Проклята війна забрала у дітей батька, внуків, діда, мене чоловіка. Чоловік пані Надії Володимир Деркач мав псевдо «Дід». Вперше на війну потрапив, коли йому був 51. У 2015-му пішов добровольцем. Тоді майже 2 роки боронив Мар'їнку. Я почну от питатися, мене все добре. Кажу, я ж чую, що стріляю. Ти що? Тобі показалося. Вдруге повернувся у рідну 14-ту бригаду імені князя Романа Великого у 57, коли Росія пішла повномасштабною війною. Бив московитів на Київщині, Миколаївщині, Запоріжжі, Донеччині і Харківщині. Йому, знаєте, тяжко було, бо він самий старший був, бо він не раз, не два, але він такий, знаєте, він такий мене живчик був. От я ніколи не думала, що він мене загине. Він, мені здається, і вогонь, і воду пройде. Ну, осколок наздогнав його. Трагічні новини з війни першим отримав син Василь. Мамі повідомив не одразу. Дізнається, що часто їздив до батька, бо возив його підрозділу автівки. І знав, що він завжди у перших рядах. В такий спосіб тато намагався вберегти молодших побратимів. Я коли до нього приїжджав, мені завжди хлопці дякували за тата. Каже, тато твій такий, ну, каже, справді молодець, каже, ну, багато кому життя спас. Після втрати чоловіка, тата, дідуся, сім'я отримала від держави компенсацію. 1,5 мільйона гривень з цих грошей Деркачі конвертували у 50 дронів для війська. Цього хотів би батько. Ми з ним їхали, він завжди от говорили, просто так, знаєте, не то, що думаючи, що нас це коснеться, ми просто так загалом говорили. І він казав, каже, ну от виділяють загиблим гроші, каже, це добре, каже, але чесно сказати, було б добре, от якби краще, хай би воїнам би давали. І ми як тільки оце, ну, знали, що буде якась там допомога, ми зразу, навіть не задумуючи, як і я, як і мама, як і брат, вирішили, от прям дрони, це на сьогоднішній день то, що треба. Чоловік дуже хотів перемогти, і ми вирішили його останнє бажання виконати. Рідні переконані, що підтримувати ЗСУ потрібно, щоб недаремною була смерть усіх, хто поліг на полі бою. І таких історій сотні. Ми дякуємо кожному і кожній, хто попри страшне горе продовжує вірити і наближати перемогу. Будьте гідними ранкового сонця. Таке послання залишив нам герой України Тарас Матвіїв. Він журналіст, громадський діяч, офіцер Королівської 24-ки. А головне, він єдиний син у своїх тата і мама. Материнська втрата не має порівняння і міри. Тарас залишив своїм батькам, друзям та всім нам перелік своїх мрій. Всього 51 пункт. Лише 7 пунктів хлопець встиг здійснити за своє життя. А от решту пунктів в пам'ять про сина взялися здійснювати його батьки. Як втрачати того, хто бачив твоє серце зсередини, на жаль, знає і Валентина Матвіїв. І знає, як продовжувати жити. Адже син залишив чіткий план для здійснення своїх мрій. Тож, будьмо гідними ранкового сонця. Валентина і Тарас Матвіїв показують кімнату сина. Тут багато його фотографій, особистих речей, книг, нагород. Тарас молодший загинув на Луганщині, рятуючи побратимів. Своїх хлопців вберіг, а сам не врятувався. Напередодні ми з дівчиною не могли ввечері з ним зв'язатися, і зазвичай він намагався бодай комусь із нас обох якусь вісточку чи написати, чи зв'язатися. А тут ми чекали до першої години від нього, і його телефон мовчав. Життя хлопця забрала ворожа міна. Це сталося 10 липня 2020 року. А вже наступного дня страшні новини повідомили мамі. Я просто лежала на підлозі, бо в мене був такий біль, ну, такий
душевний біль, що він просто був такий, як фізичний. Тоді ж жінка вперше звернула увагу на зелену папку, ніби спеціально залишену сином на його робочому столі. В ній він зберігав свої роботи – вірші, есеї, думки, мрії. І, як з'ясувалось, залишив Тарас її саме для неї. Де було написано «Мої думки», і на зворотньому боці, так на краєчку, він написав «Редагувати в хронологічному порядку мамі». Як будете ховати? Це не заповіт, прохання, будьте гідним ранкового сонця. Серед цих робіт був і перелік з 51 мрією. Отакий файлик ми знайшли. Це вже я оце все позначила. Г – це така громадська мрія, О – це особисте. Де галочки, там плюсики – це він вже виконав ці мрії, або ми виконали. Ось воно, бачите, перемога Крим і Донбас. Перша, друга – написати спогади, збірку і так далі. Так, роботи 31-річного лейтенанта стали книгами. Мої думки, ритмопроза вийшла торік, а цьогоріч побачило світ друге видання «Мої думки, проза». Перший рік був дуже важкий, я не могла приступити до роботи, тому що треба було збиратись докупи, треба було прийняти цю втрату, треба було змиритися з нею, можливо. Ось, а вже другий рік я почала інтенсивно працювати. В такий спосіб батьки бережуть пам'ять про сина героя. Презентуючи його книги по всій країні, знайомлять з Тарасом і його творчістю інших. А ще підтримують ініціативи друзів, такі як журналістський конкурс синового імені. Ця жива пам'ять дає батькам, які втратили єдиного сина, силу жити. Я собі піду, а дай мені сон, де від тебе ні сліду. Я собі піду, а дам тобі стежку на вигляд мовтишку. Підеш собі тишком, і так розійдемось на сторони різні, обоє при тямі, обоє при пісні. Дам тобі сонце, я світло від неба, воно коварте, воно тобі треба. Того, що є от якась там дорога від Бога, чи йдеш, чи стоїш, а у себе з різниці. Дорога сама собі вправно зміється, а ми перестрілись без приводу жодного, щоб просто подати води одне одному, чи руку, чи голос, чи погляд, чи знак. Це так і не так, і отак і не так. Дам тобі сонце, я світло від неба, воно добавте, воно тобі треба. І ми вже відходимо, нас вже немає. Бо видиме, гасне,
а чутне стихає, і ми вже відходимо, нам вже нема. Сама нічого не може, людині завжди потрібен інший, на кого себе помножити можна, для кого варто писати вірші, з ким можна разом долати відчай і радість ділити, не ризикуючи, хто може в будь-яку мить засвідчити, що ти реальний, що ти існуєш. Для себе шукає якогось, не знайде свідка, спіймає звіра, не зловить звіра, віднайде Бога, не знайде Бога, візьме люстерко, навіть там себе не впізнає. Людина сама нічого не може, ні народитись, ні вмерти тихо. Побудше інше, мені, мій Боже, постій поблизу, поможь, подихай. Побудше інше, мені, мій Боже, постій поблизу, поможь, подихай. Дякую. І пам'ятайте, що ми є світло. Українці є світло, і світло завжди переможе темряву. Дякую вам і дякую нашим героям. Дякую. Попри війну, ми можемо робити добрі справи. Кожен з нас може робити добрі справи. Когось обійняти, комусь сказати гарне слово, комусь допомогти. Для нас, як журналістів, важливо у новинах розповідати про людей, які роблять вчинки, які допомагають, рятують, надихають. І ці люди – це звичайні чоловіки і жінки. Ми разом з ними працюємо, ми разом прогулюємось одними і тими ж вулицями. Вони звичайні, але їхні історії особливі.
Наша наступна історія про людей, які діляться найціннішим своєю кров'ю, тим, що здатне вберегти, врятувати життя. Наш наступний герой – Тарас Грень, який є не лише почесним донором, а людиною, яка вміє і мотивує інших на рятування життя. Тож, увага на екран. Усім привіт, усім вітання. Я офіцер військово-медично-клінічного центру Західного регіону, полковник Тарас Грень. Я почав здавати кров в 1991 році на першому курсі у військового училища, де я проходив навчання. До нас звернувся чоловік, у якого дитина потрапила в автокатастрофу зимою. Потрібно було термінове переливання крові. Ми стояли в наряді, нас відпустило командування, ми здали кров. Страшно не було і боляче теж не було. Це абсолютно не болюча процедура. Відтоді Тарас Грень був донором крові більше 40 разів. Коли ми були в більш юному віці, це було скоріше як така пригода, як часто на слабо, і що це не страшно, що я це можу зробити. То вже в дорослому віці, в зрілому, що більше приходить розуміння, наскільки це є потрібно. Твоїх цих 500 грам крові, вони реально рятують чиєсь життя. Ти віддаєш свою кров і знаєш, що вона піде на щось добре. Чи це буде допомога пораненому, чи це буде допомога породіллі під час родів і появи на світ нового українця. Це вже не суть важливо, це допоможе людині. Цього разу разом із Тарасом вперше здаватиме кров його колега із військового шпиталю Богдан Федик. Він кожного дня бачить хлопців, яким потрібна ця кров. Я сподіваюся, що він долучиться до цієї справи, і оскільки він молода людина, у нього попереду багато років, і він буде ще довго-довго допомагати іншим людям боротися з недугами і лишатися на цьому світі. У мене саме звичайна, дуже розповсюджена друга плюс група крові. Кров забирають всю, а вже потім на пункті забору крові її вже розподіляють на компоненти. Там ще перевіряють додатково і очищують ці компоненти. Тому отримати захворювання від донорської крові – це просто нереально. Якщо ми українці, ми маємо підтримувати один одного, і ми маємо робити це не на словах, не великими якимись гаслами, а ділом. Хто чим може, а здати кров можуть майже всі люди, якщо вони не мають обмежень певних. Це важлива місія, функція не тільки в межах якогось локального, там, скажімо, міста Львова, а й всієї України, всієї держави. Адже за потреби запаси, банки крові, вони міняються, обмінюються один з одним. І я вірю в те, що от ця частинка моєї крові, вона буде приносити користь комусь, вона когось врятує. Я буду від того щасливий. Ми кожен день знаходимося в військовому шпиталі, бачимо, які проблеми у людей, що потребується, і це є мотивація. Більше нічого не треба. Якщо ви хочете у разі якоїсь критичної ситуації, від якої ніхто з нас не застрахований, отримати медичну допомогу, поможіть зараз комусь. Це не складно, це не важко, це не боляче, це не шкідливо, і це дуже потрібно. Нитка до нитки, стрічка до стрічки, вузлик до вузлика. І ось так уже майже 10 років. Наступна наша героїня – Марія Бриксіна. Це бабуся, і вона щодня впродовж 10 років плете сітки для військових. Літні і зимові – з різних тканин і текстур. Маскувальні сітки об'єднали величезну команду волонтерів. З допомогою цих павутинок ми стали ще дружнішими, ще кращими, ще згуртованішими. Маскувальні сітки сплели воєдино з одного боку бажання допомагати один одному, а з іншого вони наближають таку омріяну для всіх нас перемогу. Тож наступна історія. 9 років, 500 тижнів, 2,5 тисячі днів, 15 тисяч годин за роботою. Саме стільки, а то й більше часу провела пані Марія за плетінням сітки. За будь-якої погоди, незважаючи на труднощі, щодня, ніби на роботу, вона йде до Офісу народної самооборони. Добрий день. Добрий день. Ну що, дівчатка, в'яжемо сітку? Для нас пані Марія провела маленький майстер-клас. Так, зав'язуємо вузлик, а потім починаємо перетягувати. Раніше вона рахувала зарплату, а тепер рахує вузлики на маскувальній сітці. До пенсії пані Марія працювала бухгалтеркою. Волонтеркою стала ще 2014-го, коли почалася війна. У нашому архіві ми знайшли сюжет 2016 року. На цих кадрах
Вона, як завжди, біля сітки. Така швейна фабрика, то вони нам такі кусками дають, такі вже відходи. То ми ті відходи ріжемо, і то ми в'яжемо ту сітку. Змінюється колір тканини, приміщення, та пані Марія день у день волонтерить вже 9 років поспіль. І руки втомлюються, і ноги втомлюються, і все. Але ну що, якщо треба, чи свято, чи не свято, чи день народження, ми приходимо. Ця кімната вже четверте приміщення волонтерів. Сюди переїхали у березні. Відтоді зв'язали вже понад 50 сіток. Зупинити пані Марію не може нічого. Я мала руку поломану теж. Лікарі казали, що ні, не можна, вона була в гіпсі мене. Я все рівно йду отою рукою, як стали, в'яжу, бо треба в'язати, треба сітку, треба просити. Адже так бракує волонтерських рук. Це такі люди старшого віку, ні, молоді не ходять. Хай би приходили, хай би в'язали, ми би показали, розказали. Щоб скінчилася війна, найзаповітніша мрія усіх жінок у цій кімнаті. Вони не просто мріють, а працюють. Ми стараємося із сіткою передати енергетику, знаєте, таку позитивну хлопцям, щоб дійшла. І сюди не йдеш, а от ти ж. Попри всіх своїх проблем, попри всіх своїх якихось бутових, от цей, навіть після зміни Арсенія до мене телефонує, сіточка, коли ти прийдеш? Я розумію, що я мушу прийти. Ці волонтерки вже більше, ніж друзі. Вони родина, разом переживають найскладніші моменти. І поки руки працюють, душа відпочиває. Прийшла сюди, і я зрозуміла, що звідси я нікуди не хочу йти. Перша людина, яку я тут зустріла, була Марія Арсентівна. Таке враження, що я слабка біля неї, що я повинна робити більше, тому що є така людина, яка приходить і робить, і живе цим, щоб допомогти хлопцям. Я розумію, що по-іншому ніяк не можна. Тканинні змійки заповнюють сітку. Щотижня маскувальні елементи надсилають на фронт. За одним запитом надходить наступний. Тож завтра о 10-й ранку волонтери знову почнуть плести нові вузлики. Ще раз і ще раз дякуємо людям з великими серцями. І сьогодні у цій чудовій залі прозвучить фантастична пісня, прем'єра пісні, яку ми творили разом з ТРК «Першим західним», з нашою рідною командою. «Два кольори серця». Розділив нас на до і на після, нас ніч повінчала, з'єднавши в єдине серця. Життя помістилось у валізу, де спогади й числа. Тебе зустрічає вже інша в країні війна. Де будуть летіти у наші домівки ракети, і діти в підвалах шукатимуть знов укриття. Там будуть за неї вмирати останні поети, та буде любов до останньої кулі жива. Два кольори серця, блакитний і жовто-гарячий, та мова єдина, і віра, і правда одна. І може я більше ніколи тебе не побачу, та нас не розділить з тобою ні смерть, ні війна. Два кольори серця, блакитний і жовто-гарячий, та мова єдина, і віра, і правда одна. І може я більше ніколи тебе не побачу, та нас не розділить з тобою ні смерть, ні війна. Ти знову приїдеш додому, так ніби уперше. Ти знову приїдеш, так ніби в останній вже раз. Та мабуть лише народившись і вкотре померши, знаходимо справжній, бо справжній тепер серед нас. І буде світанок, і буде найперший світанок над згарищем наших домівок і наших сімей.
і будуть слова, що сказали комусь наостанок, та буде майбутнє в найкращих у світі людей. Блакитний, жовто, гарячий, та мова єдина, і віра, і правда одна. І може я більше ніколи тебе не побачу, та нас не розділить з тобою ні смерть, ні війна. Два кольори серця, блакитний, жовто, гарячий, та мова єдина, і віра, і правда одна. І може я більше ніколи тебе не побачу, та хай би ніхто не почув більше слово війна. Та хай би ніхто не почув більше слово війна. Та хай би ніхто не почув більше слово. Слава Україні! Низький уклін вам! Низький уклін нашим Збройним силам України! До перемоги! Усі ми чудово пам'ятаємо той стан, в якому ми знаходилися перші дні і місяці після повномасштабного вторгнення, після 24 лютого 2022 року. Як нас переповнював розпач, паніка, хвилювання, страх за своїх рідних і близьких, за нашу батьківщину. Проте серед нас знайшлися тисячі добровольців. Серед нас знайшлися мільйони волонтерів, а серед цих людей панувало просто фантастичне порозуміння, фантастична результативність та дисципліна. Треба – зробимо. Немає – знайдемо. Не існує – винайдемо. Ми звикали до незнайомих слів, опановували нові місця і вчилися довіряти один одному. Український бізнес жертовно працював, переводячи виробництво на потреби військових чи цивільних, які через війну стали внутрішньо переміщеними особами і, на жаль, були змушені рятуватися. І багато хто з цих бізнесменів зараз має повне право називатися професійними волонтерами. Адже тепер вони розбираються в балістиці, відрізняють хорошу броню від поганої. По суті, займаються тими питаннями, до яких не мали жодного відношення до повномасштабного вторгнення. Люди різних професій згуртувалися у Львівському оборонному кластері для того, аби виготовляти бронежилети для наших захисників. І дотепер допомагають там, де треба підставити плече державі. Шиють амуніцію для медиків, рятувальників, нацгвардійців та бронежилети для евакуації дітей. Розкажемо вам їхню історію. Зараз у наше небо, крім винищувачів, здіймаються хіба паперові літачки. Через війну, яка розпочалась задовго до 24 лютого. Для усіх українців і для Кирила Новікова. Він професійний авіатор, родом з Луганська. А тут, у дощовому Львові, став професійним волонтером у команді Львівського оборонного кластеру. Вони від початку повномасштабної війни забезпечують бронею захисників, які обороняють нас. Близько 100 тисяч бронежилетів передано безкоштовно силам оборони України. На жаль, є втрати. Приходять молоді бійці, а втрати, ми знаємо, часто безповоротні, в тому числі з амуніцією, тому ці запити до нас знову приходять. У найбільш активну фазу війни у кластері щодоби виготовляли по 2000 бронежилетів. Технологію розробили фахівці підприємства, яке переїхало із Харкова. Мали досвід, бо шили амуніцію і для держав НАТО. Вони надали і перші матеріали. Далі ж їх замовляли з усього світу. Ми їх називаємо це так професійне волонтерство. Ми фактично купляємо за кордоном тільки матеріали, потім домовляємося з виробництвами, щоб вони це робили фактично по собівартості. Бо собівартість бронежилета завдяки там кооперації досягала там 5 тисяч гривень. Хоча ринок на ринку мені коштував 20, 30, 40 тисяч перші дні. Від перших днів і дотепер десятки рук відшивають ці бронежилети тут, в Україні. А це робочі місця і підтримка економіки, броня четвертого класу захисту. Круїло й те, від чого крається серце. У кластері розробили жилети для евакуації дітей з небезпечних районів.
А також бронежилети для рятувальників, нацгвардійців та медиків екстренки у прикордонних областях. У жовтні останні відшиті комплекти відвезли лікарям Чернігівщини, Сумщини, Херсонщини й Одеси. Що таке протиуламковий бронежилет для медика? 80% поранень вони від уламків. І цивільних, і військових. Це і психологічний захист, коли людина працює, виїжджає, вона знає, що вона буде захищена. Можливо, ще буде проект, над яким ми зараз працюємо, це захист працівника критичної інфраструктури. Усі ідеї втілюють за донати благочинців, бо кластер усе ж таки волонтерська ініціатива. Це збірна людей з різним фахом і досвідом, з різних міст і навіть країн. Це один з наших великих друзів, який нам допомагав розробляти власне моделі дитячих медичних бронежилетів. Це Калін Дімітров очолив фактично там болгарський оборонпром, називаємо його так. Від початку повномасштабного вторгнення волонтери львівського оборонного кластеру тримають надійний тил. Окрім бронежилетів, передають на фронт автівки, долучаються до реабілітації дітей. На стінах офісу бойова символіка як вдячність від військових і як нагадування, що війна триває. Тож поки не змовкнуть вибухи, не стихнуть і швейні станки. Одна мета – ми працюємо до перемоги. Дякуємо Кирилові, дякуємо усьому патріотичному та свідомому бізнесу, який увесь цей час тримає економіку країни і своєю щоденною працею наближає нашу перемогу. З такими історіями розуміємо, що справді разом ми можемо більше. Ну і хотілося б окремими словами вдячності виділити ті організації, тих людей, які зголосилися на нашу ідею і допомогли в проведенні цього вечора вдячності. Саме цей захід ініціювали комунальне підприємство Львівської обласної ради, телерадіокомпанія «Перший Західний» під егідою Львівської обласної військової адміністрації спільно з Львівським національним театром опери та балету імені Соломії Крушельницької. Дякуємо вам за вашу ініціативу! Хотілося б, щоб оплески зараз не вщухали, ми перелічимо наших партнерів. Отже, генеральний партнер вечора – компанія Lionwood Software та освітня платформа навчання і технології. Компанія працює для розвитку освіти в Україні, підтримки Mental Health та допомоги ЗСУ. Компанія закуповує дрони, медикаменти, медичні аптечки, пікапи, санітарні мобілі та інше. Дякуємо вам за вашу роботу і за вашу підтримку. Дякуємо. Партнери цього заходу – Continental Farmers Group, сільськогосподарська компанія, яка об'єднала команду найкращих професіоналів галузі і застосовує у своїй діяльності передові практики агровиробництва, новітні технології та сучасну техніку. Також ми надзвичайно вдячні лідеру українського ритейлу – корпорації АТБ. Під час війни АТБ стала форпостом продовольчої безпеки країни. До слова, цьогоріч компанія святкує своє 30-річчя і з нагоди ювілея власне присвячує все, що ви там можете придбати на величезний і просто такий безпрецедентний донат для Збройних сил України. Крім того, іще важливий нюанс – за внесок у наближення перемоги компанія АТБ отримала особисту подяку від головнокомандуюча Збройними силами України Валерія Залужного. Дякуємо корпорації АТБ. Компанія «Галицька свіжина» в особі засновника та генерального директора Тараса Лисого у компанії кажуть, наша місія – це виготовлення якісної м'ясної продукції для повноцінного харчування українців та збереження здоров'я майбутніх поколінь. Дякуємо вам за вашу роботу. Також ми невимовно вдячні компанії «Символіка». Тут займаються машинною вишивкою та пошиттям форменного одягу. «Символіка» є найбільшим виробником вишитих шевронів, погонів, нагрудних і нарукавних знаків у Західній Україні. Продукція виготовляється з якісних матеріалів на сучасному обладнанні і, що не менш важливо, за демократичними цінами. Дякуємо, «Символіка». Партнер вечора – установа благодійного фонду «Центр медичних інновацій НОВО». Медичний центр НОВО – установа, яка надає високотехнологічні, діагностичні, медичні обстеження та консультації. Реалізовує благодійні програми у дитячих лікарнях та військових госпіталях. Компанія допомагає внутрішньо переміщеним особам, родинам військовослужбовців та зниклих безвісти. Ну і гостинно приймає учасників готельний комплекс «Наталія 18», готель та ресторан у самому серці Львова. Тут вас чекають затишок та комфорт. Дякуємо нашим партнерам. Ще раз оплески в їхню адресу. Дякуємо.
І нехай ці аплодисменти не змовкають, бо лише разом, спільно, ми точно зможемо досягти більшого і дійти до порозуміння. А я скажу, що це порозуміння нам дуже знадобиться в майбутньому. І навіть більше того, це порозуміння потрібно нам вже зараз. Дорогі друзі, серед присутніх тут у залі є наші захисники і захисниці, які саме зараз проходять реабілітацію у Львові після важких поранень. Я хотів би, щоб ми їм поплескали, друзі. Хлопці, дівчата, дорогі наші, ці оплески кожному та кожній з вас, як той мінімум, яким ми можемо вам віддячити. Дякуємо від всієї душі. Дякуємо українському народу, дякуємо кожному і кожній, які на своїй частині, на своїй землі роблять таку потрібну роботу. Дякуємо вам. Ось вони, друзі. Ви можете віддячити їм, дивлячись в їхні очі. Дякуємо. Ці аплодисменти для вас. Усі ми, українське суспільство, маємо вчитися шанувати, дякувати і берегти цих героїв. А ще маємо зробити максимально усе для того, аби адаптація воїнів та їхнє відновлення відбувалися у максимально належних умовах. Я хотів би відмітити, що ми з вами мусимо розуміти, що реабілітація після такого важкого поранення, особливо після ампутації, це не питання кількох днів. Це надзвичайно нелегка справа, яка потребує, власне, неймовірної сили, неймовірної витримки. Часто цей процес може зайняти 6-12, а то й більше місяців. І найголовніше, що весь цей час потрібен нагляд фахових лікарів. Ерготерапевтів, хірургів, психотерапевтів, травматологів, протезистів і, власне, реабілітологів. Про реабілітологиню Роксоляну Шміло наша наступна історія. Саме вона та її колеги вчать заново робити перші кроки металевими ногами та обіймати коханих металевими руками. Увага на екран. Вона не вимагає неможливого. Це вправи для м'язів, для пресу, для спини. Це для всього тіла вправи. Підручнику написано, що людина має так зробити, людина може цього не зробити. Роксоляна, наприклад, як реабілітолог, вона це бачить і вона вносить якісь корективи, якісь зміни. Нам, мабуть, самим якось невдобно те, що така маленька тендітна, а ми ще тут мужики здорові і будемо не слухатись її. Маленька, тендітна та сонцесяйна реабілітологиня, про яку говорять ці хлопці, Роксоляна Шміло. Їй 25, сама вона зі Львова. У Національному реабілітаційному центрі «Незламні» працює від моменту його створення. Наразі займається із 20 пацієнтами. Зокрема, навчає хлопців, що життя після поранення не втрачене. Воно продовжується просто в новому «я». Ампутація – це не хвороба. На жаль, це просто фізична відсутність кінцівки. Інколи повноцінній людині бракує мотивації для того, аби щось зробити. А тут глянути на наших хлопців, які бачать можливість, пробують, роблять і не зупиняються. До прикладу, Сергій щосили розганяє велотренажер двома металевими ногами. На питання, що в межах реабілітації вдається найважче, жартома відповідає. Ходить на своїх ногах. Та все ж дуже старається зробити це якнайшвидше. Роксоляна щоденно показує пацієнтам із різними видами ампутацій, як правильно робити певні фізичні вправи та стежить за технікою їх виконання. Коли ставите милицю паралельну протезу, старайтеся її не відставляти набагато вперед. Стрибки на скакалці, невпинний біг на доріжках, розпрацьовування протеза за допомогою інвентаря. Чого лише не роблять хлопці під час тренувань. Роксоляна проводить як індивідуальні заняття, так і групові. Для того, аби вони більше здружилися між собою, познайомилися. У середньому на групових заняттях 8-12 людей та дуже невимушена атмосфера. Особливо в перервах між підходами. Це жарти, це один одного підколоти, це, як правило, чорний гумор. Мені можуть сказати, що піди подай щось, там є з побритими руки нема, то ми там не філон на двох руках, піджимайся чи вжимайся. У
цілому на Львівщині із військовими та цивільними, які втратили кінцівки, працює понад 300 реабілітологів. Своєю щоденною працею вони допомагають хлопцям і дівчатам опанувати металеві ноги або ж руки. А ще дбають про здійснення мрій пацієнтів, як от знову стріляти з лука, кататися верхи, рибалити чи вибивати страйки разом із друзями. Я розумію, що мета реабілітації була досягнута, а ще більше була досягнута особиста мета пацієнта, особливо коли вони там хочуть повернутися на фронт і бути далі важливими та корисними. І буває, просто приходить повідомлення, там, я сьогодні 7 кілометрів на протезах пройшов. І це мені пише людина з парною ампутацією, типу, на рівні двох гомілок. Там, або кидають відео, як на протезі залазять в танк, чи в формі біля ППО. Відчуття жалю до них немає. У мене є відчуття гордості, коли вони виписуються і далі розповідають про свої досягнення, про своє життя, яким воно є зараз вже за межами лікарняних закладів. Зліва побратими відстрілюють ребят. Ніколи не пробачиш, ніколи не простиш. І прапор синьо-жовтий у рюкзаку лежить. І хай цей град огню нарешті зникне з неба. На що ви прийшли, поставили за на мене прапор у крові. Став червоно-чорним, кулі наплетять у очі, але разом стоїмо, але разом стоїмо. День, ніч, чийсь клик знов. Навіть вогонь, о, там не спи, прости, я повернусь. Повітряна тривога, дистанки три горять, зліва побратими відстрілюють ребят. Ніколи не пробачиш, ніколи не простиш, і прапор синьо-жовтий у рюкзаку лежить. І хай цей град вогню нарешті зникне з неба. На що ви прийшли, поставилися на мене прапор у крові. Став червоно-чорним, кулі наплетять у очі, але разом стоїмо, але разом стоїмо, але разом стоїмо. Небудей стоїмо, стоїмо. Усе, чим сповнений кожен наш день, усе, що робимо, усе, що називаємо важливим і значущим, маємо скеровувати на допомогу нашим військовим, їхнім родинам і людям, які постраждали від війни. Кожна наша історія, яку ви вже сьогодні побачили і яку ми ще розкажемо,
Це наш журналістський спосіб підтримати суспільство, надихнути, додати сил до спільної роботи тут, у кожному куточку тилу. Щоб ті, хто на фронті, на передовій, не чули від нас втоми чи зневіри, розбрату чи ворожнечі. Нам випав шанс жити у час героїв, бачити їх, торкнутися до них, жити і працювати поруч з ними. І ми можемо розказати вам безліч історій про людей, вчинки яких нас вразили. І ми це щодня робимо на Першому Західному і Радіо Перше. Але є ще одна особлива історія, яку маємо розповісти у цей вечір. Про колег-журналістів, які змінили свої мікрофони на автомати, а затишні редакції на окопи. Багато з них, на жаль, уже віддали своє життя у цій війні, багато з них іще воюють на різних ділянках фронту. Серед них і наші колеги з Першого Західного. Ми підтримуємо і допомагаємо їм, чим можемо. Але найбільшим нашим болем і найбільшою нашою втратою є загибель нашого колеги, друга і режисера Василя Яворського. Людини, без якої і досі важко уявити знаковий проєкт нашого телеканалу «Історія героя». Василь зняв і змонтував понад 100 історій. Для нього дуже було важливо, аби злочини війни були задокументовані, а про героїзм наших військових знали усі. Василь для нас герой. І ми сьогодні розкажемо вам історію про нього від його сина Назара. І промовимо щирі слова вдячності кожному журналістові, який воював і воює за правду і Україну. Коли настане день, закінчиться війна. Це найкращий чоловік, якого я знаю за все життя. Він був справжній чоловік, справжній українець. І насамперед, для мене, він був справжнім татом. Кайфуємо, як можемо. Все класно. Живемо. Перемагаємо. Він навчив мене відповідати за свої вчинки, відповідати за свої слова. І просто навчив, як то кажуть, бути людиною. Йдеться про Василя Яворського, нашого режисера і одного з 73 медійників України, які загинули на полі бою. Історія героя – це багаторічний проєкт Василя як режисера. Він створював сюжети і фільми про тих, ким став сам. Він той, хто був у перших лавах добровольців, і той, хто готувався до повномасштабної війни. Війна триває, і питання, коли потрібно буде стати на захист, воно завжди висить в повітрі. Він от така прям войовнича натура, а з другого боку він палав своєю роботою, він дуже її любив. Але все-таки любов до України переважила. У Василя войовнича натура – борокерська душа. Він, мабуть, найвідданіший прихильник культового гурту AC/DC. Саме у футболці з зображенням цих музикантів на інтерв'ю прийшов 15-річний син Василя Назар. Скільки себе пам'ятаю, завжди в машині грала на всю гучність. AC/DC. Саме він прибив мені любов до цього гурту. Ми з ним багато говорили за Україну, за воїнів, за історію. Він хотів, щоб я був свідомим у всьому, що відбувається, відбувалося. 24 лютого я вступив до лав ЗСУ, аби боронити зі зброєю в руках незалежність нашої держави. Дуже болючий день, болючі спогади. Я подорослішав. Дуже відповідно через обставини швидко подорослішав і, мабуть, змінилось все, але не сильно легше стало, я все одно досі скучаю за ним. Мені він, ну, його не замінити, він безцінний для мене. Він зробив мені настільки багато, що я буду вдячним йому за це до кінця свого життя.
сотні медійників сьогодні захищають наші життя на передовій, захищають нашу мову, культуру, спокій, нашу історичну правду. Вони могли працювати в редакціях, вони повинні могли готувати матеріали безпосередньо, скажімо, чисто наш іти по журналістській стезі. Ну, але знаєте, коли серце болить, це вибір кожної людини, кожного журналіста. Василь Яворський. Віктор Петров. Віктор Дудар. Юрій Лилявський. Юрій Олійник. Медійники із Львівщини, які загинули під час повномасштабного вторгнення, загинули як воїни. Ви знаєте, я справді захоплююся нашими колегами, які підготували усі ці історії. Дякую, друзі, за фахову і якісну журналістику. Дай Боже нам єдності, дай Боже нам сил і витривалості, аби українське суспільство зміцнювало своє фізичне і психологічне здоров'я. Завдяки медіа світ дізнається про наших воїнів. Про наших воїнів, які здивували своїм вмінням, патріотизмом, військовим талантом і креативністю найдосвідченіших генералів і командувачів провідних армій світу. Знаючи про сьогоднішній вечір вдячності, деякі з них, які нещодавно були у наших телеефірах, теж захотіли звернутися до воїнів і українців. Дивимося разом. To all the women and men of Ukrainian armed forces. Звертаюся до всіх жінок та чоловіків, які служать у Збройних силах України, до ваших лідерів та молодших офіцерів, до сержантів та солдатів, до цивільних та до всіх українців, які допомагають армії. Я вітаю вас з тим успіхом, якого ви вже досягли, захищаючи вашу країну та зупиняючи Росію на полі бою. Весь світ спостерігає за вами. Кожен професійний солдат, якого я особисто знаю, зокрема зі США, Великої Британії, Німеччини та інших країн, та й ми всі дуже вражені тим, як швидко ви стали найкращою армією на європейському континенті, найкращими збройними силами в Європі. Ми ще дуже багато років будемо вивчати вашу адаптивність та інноваційність на полі бою. Я пишаюся вами. Вірю в силу якісного лідерства. Коли я спостерігаю за роботою вашого генерального штабу, зокрема генерала Залужного та багатьох інших старших командирів, то я бачу інноваційний та креативний підхід до ведення бойових дій та використання максимуму від наявних спроможностей. Це мене дуже вражає. Зараз ви боретеся за існування вашої держави. Не звертайте уваги на негативні новини, які часом лунають зі США та інших країн. Мільйони американців, канадців та європейців підтримують вас. Ми бажаємо вам найкращого. Ми зичимо вам та вашим сім'ям не тільки здоров'я та безпеки, а й успіху. Слава Україні! Звернутися до вас сьогодні – велика честь для мене. Ваша боротьба важлива не тільки для України та хороброго українського народу, а й для всього світу. Успіх України критично важливий для безпеки та стабільності Європи. Не можна допустити, щоб незаконне вторгнення Росії мало успіх. Це стало б трагедією не тільки для народу України, а й для всього світу. Це був би провал для міжнародної системи правопорядку. Ось чому ми продовжуємо підтримувати хоробрий народ України та ваші мужні збройні сили. І як колишній військовий, я можу сказати, яким незначним я себе почував, коли спостерігав за тим, що ви зробили за останні 20 місяців, як на полі бою, так і як нація в тилу. Ви стали до оборони країни та її суверенітету. Ми надзвичайно вдячні вам. Цю вдячність ми не можемо описати вам лише словами. Ми вдячні вам за ту стійкість та інноваційну хоробрість, яку ви показали на полі бою. Ми мусимо продовжувати підтримувати вас до вашої перемоги. Я віддаю вам честь. Сьогодні ми, як ніколи, розуміємо значення слів
завдяки і заради. Бо завдяки їм ми сьогодні тут і маємо можливість проводити такі вечори. Завдяки їм ми щоранку розплющуємо очі, дихаємо і маємо можливість працювати. Завдяки їм, найсильнішим, найміцнішим воїнам України. Кожен наш крок, кожна наша дія, кожен наш день заради них, має бути заради них. З думкою про них, з вдячністю їм, з вірою у них і перемогу. Їм дуже потрібна наша підтримка і співпереживання. І найменше, що ми можемо зробити для них сьогодні, це подякувати. «24 лютого ворог ракетами, наступом і жорстокістю розбудив кожного з нас. Тоді єдине, що було у нашої країни – наші захисники. Кожен українець в цей ранок думав про них і на них покладав надії». Ти як, брат? І вони ці надії виправдали. Я бачила, як горить небо. Фронт весь палав. Страшно просто на секундочку навіть уявити, що там відбувається. І ми туди їхали. Я поранена. Вони вистояли тоді і стоятимуть до перемоги. І ми ворога маємо просто винищувати. Діти мають жити в вільній країні. Їхня сміливість не має терміну дії. Їхня мужність робить нас сильнішими. Їхня відвага продовжує дивувати увесь світ. Вони не складуть зброю, доки не відвоюють останній сантиметр української землі. Якби страшно мені не було, я не залишу зброю. 24 лютого доля держави, доля кожного українця була в руках наших мужніх воїнів. А нині доля кожного захисника і захисниці залежить від кожного з нас. Українці оберігають та захищають військових навіть в глибокому тилу. Близько 100 тисяч бронежилетів передано безкоштовно силам оборони України. Силою молитви та силою духу і кров'ю. Я почав здавати кров в 1991 році. Твоїх цих 500 грам крові, вони реально рятують чиєсь життя. Це життя може відрізнятись від того, до якого звикли наші захисники. Бо звикнути інколи доводиться до нового себе. Та навіть якщо військових намагались зламати вороги, їм не дадуть зламатись українці. Відчуття жалю до них немає. У мене є відчуття гордості, коли вони виписуються і далі розповідають про свої досягнення, про своє життя, яким воно є зараз. Українці відкладають на потім мрії навіть у 70 років, аби з пенсії відкласти допомогу для хлопців. Цей нашу треба всім давати, щоб для перемоги нам. І навіть коли втомлюються руки та ноги, не втомлюється душа, яка щодня болить за кожного військового ось уже 10 років. І руки втомлюються, і ноги втомлюються, і все. Але ну що, якщо треба, розумієте, треба. Нашим хлопцям треба допомагати. Наші воїни міцні, як граніт. І ми зробимо все, аби ви стали ще міцніші. Ви непохитні у своїх рішеннях, і ми готові додати вам ще більше впевненості. Важкі часи згуртували, об'єднали мільйони українців. Кожного з нас зробили сильнішим. А сильні наближають перемогу. І в той довгоочікуваний день, коли стихнуть вибухи і кулеметні черги, коли в усіх українських містах змовкнуть тривожні гучномовці, у кожному місті, з кожної домівки і з кожних уст лунатиме «Дякую» кожній захисниці і кожному захиснику. Ми дякуємо кожному захиснику і захисниці України.
Ми дякуємо усім, хто щоденно виборює нашу перемогу. І я з трепетом і з вдячністю запрошую на цю сцену людей, яких ви бачили сьогодні у наших історіях. Під ваші оплески, герої, вчинки яких нас вразили. Ці оплески для вас. Слова вдячності теж для вас. У нас в руках світле, чисте серце, знак жертовності і любові. На згадку про сьогоднішній вечір і з великою шаною до ваших вчинків сьогодні ці серця разом з ведучими ми даруємо вам. Моє серце для Назара Яворського. Дякую. А разом з ним для усіх родин, які віддали у цій війні найдорожче. Ми дякуємо кожній родині військових, які живуть від звісточки до звісточки. Ми обіймаємо серцем тих, хто чекає з полону своїх. Тих, хто живе у постійному болю невизначеності, бо їхні рідні зникли безвісти. У ці важкі часи ми разом з вами. Дякуємо, що тримаєтесь. Серце вдячності для Володимира Благути. І у вашій особі дякуємо усьому українському народові. Тим, хто допомагає нашим військовим. Знаємо, що малих пожертв не буває. Як і малої допомоги. Світле серце, наше захоплення і щира вдячність за приклад для наслідування для Марії Бриксіної. Наша перемога буде сплетена з таких вчинків, як ваш і ваших коліжанок. Вони є сьогодні у залі. Дякуємо, що ви з нами. А разом з вами кожному волонтерові, який невтомно і безвідмовно допомагає нашим військовим. Наше дякуємо для Кирила Новікова. І разом з вами шана і вдячність для кожного українського підприємця, які працюють для підтримки нашої економіки. І ще щиро дякуємо нашим залізничникам і енергетикам, правоохоронцям і надзвичайникам. Дякуємо усім, хто віддано щоденно працює на кожному такому потрібному сьогодні робочому місці. Чисте серце вдячності для Надії Деркач. На жаль, сьогодні пані Надії немає разом з нами, але ми дякуємо їй, що біль від найважчої втрати скерувала на допомогу побратимам чоловіка. Ми дякуємо тим, хто допомагає родинам наших героїв у найважчі часи втрат, підтримує їх, надає потрібну допомогу. Серце пані Надії ми передамо особисто. Серце і слова подяки для Юрчика Напори. Дякуємо за твою наполегливість, за твій приклад для інших дітей. І слова підтримки усім українським дітям, які страждають від цієї жахливої війни, які змушені були покинути свої домівки, яких насильно вивезли, викрали і забрали від рідних. Дякуємо батькам, вчителям і наставникам, які без перебільшення героїчно піклуються про цих дітей, про наше з вами майбутнє. Серце для Тараса Греня. Дякуємо за жертовність, за готовність допомогти, за приклад гуманізму і людяності. І вдячність нашим фантастичним медикам, лікарям, психологам, працівникам екстреної медицини, лікарям на передовій, евакуаційним бригадам, лікарям у військових госпіталях.
Серце вдячності для Роксоляни Шміло. Дякуємо усім, хто допомагає нашим воїнам опанувати нові уміння і жити повноцінним життям. Під ваші оплески. Наше серце і наше дякуємо для пані Валентини Матвіїв. Матері, які втратили на війні дітей, живуть з особливим болем і особливою пусткою. Нехай пам'ять про кожного з наших героїв буде справді вічною, бо поки ми пам'ятаємо, доти герої не вмирають. І ще одне серце для отця Тараса Михальчука. Дякуємо вам, що молитеся там, на фронті, разом з нашими воїнами, і дякуємо, що тут чите нас молитися про них. Нехай не забракне сил для тієї важливої місії, яку вам зараз випало виконувати в державі, зранений війною. Подякуємо ще раз оплесками цим людям і подякуємо кожному, хто поруч з нами, усім українському народу і найсердечніше нашим воїнам, нашим Збройним силам України. Запрошую до слова голову Львівської обласної військової адміністрації Максима Козицького. Слава Україні! Дорогі наші герої, дорогі працівники телерадіоканалу «Перший Західний», дорогі друзі, ми побачили надзвичайні історії. Надзвичайні історії звичайних людей, історії великого болю, великого смутку, великої надії, великої віри, історії людської гідності і допомоги. А може все-таки людей надзвичайних? Людей, яких багато серед нас, які пішли воювати, які волонтерять, людей, яких ми часом не помічаємо. Не помічаємо своєму сусідові, своєму працівнику, своєму товаришу, своєму близькому. А може ми просто не помічаємо людей? А може ми не вміємо казати «дякую»? Як казав Тарас Матвіїв, треба бути гідними ранкового сонця. Дякую кожному з вас. Величезне дякую і низький уклін Збройним силам України. Кожен герой, що тут на сцені, і кожен, хто там на фронті, має своє ім'я, свою родину і свою історію. Але кожен з них – єдиний український народ. Першому Західному величезне дякую за сьогоднішній вечір. Дякую тобі і святом тебе. Слава Україні! Героям слава! Запрошую наших героїв зайняти свої місця у залі, бо маємо ще одних особливих гостей цього вечора вдячності. Під ваші оплески запрошую на цю сцену людину, без чиїх пісень важко уявити українську музику, а без його найвідомішої пісні неможливо уявити жодне державне свято. Український співак, композитор, поет Тарас Петриненко. Дякуємо, що ви сьогодні з нами у такий важливий вечір вдячності. Дякуємо кожному. Львове, дякую. Дякую вам, люди добрі. Я не знаю, мені можна і не плескати. Треба плескати тим, хто цього заслужив
найбільше. Тому що сьогодні вони на передовій, вони боронять нашу Україну. Аби не вони, ми б тут не стояли, ви б там не сиділи. Спасибі вам, хлопці. Мій творчий шлях потихеньку добігає до свого завершення, але скільки мені буде відміряно, будемо співати. Тому що кожен на своєму місці повинен щось приносити своїй країні. Ми з Тетянкою Горобець, народна артистка України Тетяна Горобець, до речі, намагалися все своє творче життя присвятити своїй країні, співати пісень. І скільки зможемо, стільки будемо співати, аби було кому слухати. Будете слухати? Зорепадом летять роки у минуле, у віки. Шлях, що пройдено, не пройде. Що минуло, не вернеш. Тільки пісня нам зупинить час, що так біжить від нас. Тільки пісня нам поверне знов нашу юність. Дано будувати мости у незнанні світи і додому, де вірно ждуть довгих років довга путь. Тільки пісня у чужім краю радощів і біди. З нами пісня назавжди. Тільки пісня поміж тисяч мрій поведе до майбуття. Пісня матір щастя і «Червоний вітер». Давайте разом! Вітер червоний навіває зі сходу чорні мрії. Колуям. Хто ще сьогодні постоїть за свободу, як не ти,
якщо не я. Хлопці, гуртуймося, дівчата, єднаймося, час кличе знову нас. Праці не біймося, борні не лякаймося, бо це останній шанс. Якби там не було, але знову жило недобите є зло. І, мабуть, не дарма закликає сурма до старого ярма. Вітер червоний навіває зі сходу чорні мрії холуям. Хто ще сьогодні постоїть за свободу, як не ти, якщо не я? Час кличе знову нас. Праці не біймося, борні не лякаймося, бо це останній шанс. Бо це останній шанс. Бо це останній шанс. Отакі пісні писалися 30 років тому. Ну чому вони не були почуті, я не знаю. Ну хоч сьогодні хай може хтось почує. Поїхали! Покій кохає до нестями, і ще не скоро наш кінець. Ще може нашими серцями розпалить тисячі сердець. Ще свічка наша не згоріла, ще наша молодість при нас. А те, чи варте наше діло, то скажуть каже час. Україна, Україно, і скандали чи
Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава вам! Спасибі!